використання троянд у ландшафті. Я буду говорити на основі свого досвіду, що от в мене тут такий невеличкий англійський садочок, який сформований з самшиту. Самшиту вже десь біля 18 років. На цьому невеличкому, на цій невеличкій ділянці тут знаходиться біля 300 кущів, які були висаджені буквально сантиметрів по 15. Як ми знаємо, самшит дуже гарно росте, але коли його стримувати, то ми отримуємо постійне формування двічі на рік, і самшит залишиться в такій от дуже гарній формі. З чим поєднувати троянди? Спираючись на свій досвід, троянда все-таки королева. От, і вона не дуже гарно витримує інші рослини. Звичайно, її можна поєднувати. В мене тут були дуже такі цікаві різні рослинки росли. І, до речі, в цьому крузі в мене там ростуть лілії і таке інше, які підкреслюють троянди і які квітують саме в той період, коли троянда відцвіла. От, дуже гарне поєднання троянд із з клематисами. От саме цей кущ, ми бачимо тут поєднання білої троянди і білого клематису. Дуже гарно виглядає. До речі, в мене тут створено так, що кожна діляночка, вона підкреслює якийсь колір. У цій частині в мене ростуть тільки троянди з жовтими відтінками. Цей кусочок у мене з рожевими трояндами, з червоними тут, і тут у мене білі троянди. От і саме, колись так мені захотілося, і я так створила. Троянди дуже гарно поєднані. Якщо ви посадите між трояндами деякі рослини, повинна сказати, що з часом це вам буде заважати їх обробляти, тому що троянда все-таки потребує окучування. Вам треба буде окучити. І якщо вони посаджені густо, так як у мене, то можливості для розвитку інших рослин не буде. Якщо ж ви хочете поєднати троянди з деякими рослинами, то ви повинні витримувати між ними певний інтервал, щоб вам зручно було добратися до троянди, обрізати її, окучити, обробити і таке інше. Дуже гарно виглядають групи троянд, якщо декілька кущів одного сорту садити поряд. Тоді буде виглядати так, наче це один великий кущ. Так рекомендують висаджувати більшість троянд, тому що троянди з початку весни до цвітіння, з розрахунку те, що вони обрізаються, виглядають не дуже декоративно. Тож, щоб вони були якісь більш цікавіше виглядали, то треба їх густіше насаджувати. Що ж троянда любить, з ким вона любить рости, хто її зможе красу, її величність підкреслити. От, в даному випадку у мене самшит. Дуже гарно виглядають троянди з лавандою. І лаванда у нас теж квітує саме в той період, коли троянда вже трошки від перша хвиля цвітіння в неї відійшла. І потім починає квітувати лаванда. От, дуже гарне поєднання троянди з хвойними рослинами, тому що троянда у нас листя скидає, хвойні рослини у нас залишаються вічно зеленими на протязі всього сезону. Тож вони будуть одне одного доповнювати і компенсувати от саме такий от період нецвітіння або взимку.